Я просто брав дві машини, мінімум особового складу. Ми робили швидкі наїзди, ну, швидкі наїзди на їхні блокпости. Приїхали, все розкинули і назад поїхали. Бо вони завжди думали, що має десь війська заходити, а от ми маленькими групками завжди їздили, там всім, їм все перемішували, вони розкидали все, то мене шукали. Рощев, той казав, що ми будемо праздновати победу в Москві, все-таки буде парад на Красній площаді і будемо участвувати в тому параді. Ну, не знаю, якщо він в 2008-му предсказав, що буде війна, то може воно так і буде. Коли, наприклад, падає вишка 221 метр, де дуже досить багато людей, і нікого навіть не зацеплює, не ранить, вона так гарно вложується між тими позиціями, між тим всім, що стоїш і сам думаєш, боже, який ти дійсно чудний. Тобто, ну, просто не передати. І навіть пам'ятаю, тоді підходить один боєць, каже, говорить, батюшка, був атеїстом до сьогоднішнього дня, а тепер віруючий. Для мене раніше не заходить, ну, класний прапор у нас, ну, жовто-блакитний, ну, гарний. А от коли він на техніці, коли це якась така бойова обстановка, коли ти їдеш по цьому селі повному сепаратистів, він на тобі висить прапор, блін, ну це круто. От таке, знаєш, такий от островок України проїжджає по цьому ЛНР, ДНР, і от, напевно, це от усвідомлення давати цей прапор. Нам показують, тут вже не діть, тут типу заміновано. Кажу, як ми ж там приїхали, там міни лежать. Ми, ну, пройшли просто, я не знаю, хто нас, що нас оберігало, що ми там ніхто нічого не підірвався, живі всі поставалися. Тому виходу не було. Командир прийняв вірне рішення все ж таки. От. Це все було швидко, огнем. Пішли на прорив, в яр, в реку. І 15 кілометрів, і ми вже зустріли розвідку армійську на БМП.